Людина сьогодні йде до театру, щоб у непростих сучасних реаліях залишитися людиною. Вистава «Блазні мимоволі» – та, яка працює на те, щоб це бажання стало сильнішим. Таку постановку презентують у театрі Зеньковецької. Комедію на три дії життя бюджетної інтелігенції не тільки поставили Орест Огородник та Мирон Кипріян. Дійство відбудеться 11 липня, початок вистави – 18 година.